31 жовтня Велика Британія полишить ЄС із угодою чи без? Таке заявив прем'єр-міністр країни Борис Джонсон. Про це повідомляє видання «Телеграф». Тож голова британського уряду, вочевидь, має намір проігнорувати закон про заборону жорсткого Брекзиту, тобто вихід із ЄС без жодної угоди. Його ще 4 вересня ухвалили обидві палати британського парламенту.